Ну що ж, друзі, ось настав цей чудовий момент. Знову зима повертається в новому 2023 році. Правда, вона повертається зі своїми приколами. Зараз сніжить, але, на жаль, цей сніг, скоріше за все, буде недовгим, тому що температура доволі таки висока і відповідно вологість також висока. Тобто, скоріш за все, що вже з завтрашнього дня, коли почнуться заморозки, буде велике льодове побоїще. Тому, друзі, закликаю вас бути дуже уважними на дорогах, тому що не треба розраховувати на те, що сніг вас освітить. Він, скоріш за все, що скоро може просто-напросто розтанути. І знову все потемніше, рахуючи те, що у нас вуличне освітлення, воно фактично відсутнє, і через економію, і через військові дії в нашій країні. Тому варто все ж таки одягати або світлий одяг, або відповідні світловідбиваючі елементи, щоб ви були помітні на дорогах. Забезпечте передусім себе і своїх дітей цими спецзасобами. Також раджу бути дуже обережними із елементами живлення, особливо з генераторами, тому що переважна більшість генераторів, вони можуть бути нестійкі до різких перепадів температур. Це відносно і заліза, відносно самого палива. Тому будьте обережні, тому що може бути дуже велика пожежна небезпека. Це, до речі, стосується і комунальних ситуацій, тому що через перепади тиску назовні і всередині труби, можливо, будуть і аварійні прориви. А нам це вкрай не треба. Самі холоди протримаються більше ніж 3 доби, тому запасіться, будь ласка, теплими речами. Не ризикуйте, не виходьте на вулицю непідготовленими, тому що припускаю також, що річка завтрашнього дня у нас також замерзне, тому що температура буде доволі таки сприятлива для цього. -10 і більше, ніж -10.